корм сухий, крупи, ковдра. Навесні була вже така акція. Собаки потребують їжі не тільки зимою, літом вони теж харчуються. Ну, на зиму ми більше акцій робимо, тому що потрібні ще теплі речі в будки. Утепляти будки, застеляти. І собаки, відповідно, більше харчуються в холоді. Шкода тварин, і хочеться, щоб їх кількість безпритульних зменшилась не за рахунок там отруєння чи знищення, чи евтаназії, а за рахунок прилаштування. Я принесла шиї курячі, лапки не знайшла, правда. Я думаю, краще б приносити такі харчі, які можна буде зберігати, так, холодильник, морозилка. Поки зараз ще тепло, то я думаю, собаки зможуть менша потреба в їжі. Далі буде холодніше, треба, щоб були певні запаси. Вони не можуть за себе постояти. Тобто ми, як свідомі люди, маємо все-таки проявляти якусь частку милосердя.